Переселенці зі східних областей України, які зареєстровані в нашому обласному центрі, вирішили збудувати собі житло. Тим паче, що гроші на це дає Організація Об'єднаних Націй. Вона виділяє житло в розмірі 37 квадратних метрів на одну сім'ю, незалежно від кількості членів сім'ї. І саме на таке житло ми на сьогоднішній день можемо розраховувати. А оскільки нам відомо, що в межах міста Хмельницького з землею проблеми, то ми просимо тільки таку кількість землі, яка би була потрібна для будівництва багатоквартирних будинків. Переселенці розповідають, на 567 сімей потрібно звести декілька триповерхових будинків, адже це буде так зване модульне житло. Для розміщення багатоповерхівок потрібна земельна ділянка трохи більше за 1 гектар. Тож переселенці звернулися до міської влади із відповідним проханням, щоправда, майже півроку тому. Кажуть, через вибори та зміну влади розгляд питання затягнувся. Тепер процес активізується. Сімчишин сказав, що треба починати вирішення цього питання, і перший крок – це саме з вирішення питання виділення нам землі. А потім, ну це ми самі розуміємо, що це дуже такий багатий на кількість кроків процес, і сказав, що буде нам сприяти у вирішенні цього питання, і ми на це дуже сподіваємося. Питання про виділення землі переселенцям уже взялися розглядати депутати обласного центру. Зокрема, члени постійної комісії з питань містобудування та земельних відносин проголосували за надання громадській організації «Відродження» 0,5 гектара землі для реалізації пілотного проекту з житлового будівництва. У якому мікрорайоні міста буде виділена земля, мають визначити до наступного засідання комісії. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.